з проведеними активністю, 32 підтверджених, 47 прийшло з тим, що підтвердився коронавірус. Нарешті трошки працював акторний центр, починають приходити аналізи по ПЛР-тестам. Вже є випадки, коли люди вилікувалися і, скажімо, навіть з підтвердженими ПЛР-тестами. Я сподіваюся, що ця ситуація виправиться, і ми будемо регулярно отримувати тести на ПЛР. За березень, початок квітня, з міського бюджету було оплачено на два наших заклади медичних заклади, сума 3 мільйони 754 тисячі. Це без врахування зарплат і матеріальних лікування. 300 тисяч міський бюджет перерахував на районну лікарню і 50 тисяч на швидку допомогу. За цей час з держави ми отримали 100 тестів. Скільки масок дали вам? 7 тисяч масок, 6 тисяч пар рукавиць, 24 рашечники, 200 бахіл. В місті здійснюється популярна дезінфекція, це і під'їзди, дороги, тротуари, зупинки, місця скупчення людей. Відправили на дезінфекцію і ті, скажімо, техніку і людей на дезінфекцію в ті села, які приєднані до Халицької ОТГ. При тому всьому, що платежі впали практично на ноль по комунальним платежам, тим не паче комунальна сфера працює і виконує ті завдання, які ставляться перед нею. Наступного тижня і напевно більш інтенсивніше після Пасхи почнемо ремонти доріг. Капітальні ремонти десь були трошки призупинені, то я думаю, що з наступного тижня є зміни до постанови 211, де дозволяється будівельні роботи, тому цей процес буде, скажімо, десь буде більш активно відбуватися в нашому місті. На жаль, за цей тиждень у нас в місті померло 2 людини, які були хворі на коронавірус. Сказати, що є великий ріст захворювань на коронавірус, так само не можна, скажімо, але, напевно, ті заходи, які вже практично в місті відбувається карантин, вони все-таки дають свій результат. В першу чергу це дало можливість нашим медикам підготуватися, десь, скажімо, забезпечити весь персонал захистом, десь активно працювала наша поліклініка. Свою роботу виконує центральна районна лікарня, районна лікарня, хоча, скажімо, в них ситуація, чесно кажучи, набагато погірша, ніж в наших закладах. Єдиний, скажімо, правильний шлях – це все-таки дотримуватися карантину. Як бачите, уряд щоразу, щотижня послаблює певні заходи, що пов'язані з бізнесом. Напевно, це правильний крок. І в той же час десь запроваджує більш жорсткі заходи стосовно десь перепісування тих санітарних норм до пересічних наших компаніян. Я думаю, що це правильний крок, чим менше буде контактів людей, тим менше буде заражених і
і меншим випадком розповсюдження цієї хвороби. Закликаю таким мешканців міста до здорового глузду, дисципліни. Маємо і спільно пережити цей період карантин хвороби і саме основне з найменшими втратами для нас всіх. Хочу звернутися до нашого духовенства, до нашої громади. Уклінно прошу дотримуватися тих норм і правил карантину, які запроваджені в нашому місті. Це, напевно, те, що просить, скажімо, допоможе нам і спасе нас від масового захворювання людей в нашому місті, в нашому регіоні і в нашій